22 липня до 14 серпня на узбережжі Чорного моря в селі Морське Березанського району Миколаївської області відбудеться фестиваль електронної музики Sea Freedom Fest. У ньому візьмуть участь понад 100 діджеїв з Європи та України. Минулого року на цьому ж місці відбувався інший фестиваль «Казантип», який більшості миколаївців та одеситів запам'ятався сміттєзвалищем, що горіло поруч 3 дні, та шаленими цінами на квитки. Ошибок было, я же говорю, мало количество времени подготовки. И, конечно же, недалеко не такой лайнап, как в этом году. Фестиваль відбуватиметься за підтримки обласної влади. Окрім, власне, виступів діджеїв, на відвідувачів фестивалю чекатимуть виступи команд КВН, чемпіонати з міні-футболу, волейболу, пінні вечірки та конкурси. Думаю, що будуть проходити тут, крім електронних фестивалів, ще й джазові фестивалі, ще й дітські фестивалі хочемо проводити. Ну, по максимуму охватити більшу територію. Аудиторію, людей. До місця проведення фестивалю курсуватимуть автобуси з Миколаєва та Одеси, а також мікроавтобуси за маршрутом Коблеве, Sea Freedom Fest, Рибаківка. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.